Вітаю вас в ефірі Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Запропонувати внести Почаївську лавру в перелік об'єктів культурної спадщини ЮНЕСКО вирішили на засіданні комісії обласної ради. Добу у камері слідчого ізолятора добровільно сидітиме молодь цими вихідними. Так вшановуватимуть пам'ять героїв бою під Крутами. Сьогодні день Святої Тетяни, покровительки усього студентства. Завершується дводенний робочий візит президента України до Швейцарської конфедерації. У Давосі глава держави взяв участь у щорічному засіданні Всесвітнього економічного форуму, на який з'їжджається низка світових політиків та представників бізнесу. Наскільки плідним був цьогорічний візит Віктора Януковича – у наступному сюжеті. Сотні світових політиків, бізнесменів та розмови без протоколів. Так зазвичай триває Всесвітній економічний форум у Давосі. Серед учасників і президент Віктор Янукович. Перебування у Швейцарії так надихнуло гаранта, що вирішив і в Україні провести регіональний економічний саміт Європи та Центральної Азії, аби відповісти на глобальні виклики, які нині стоять перед державами. Хоча президент, схоже, і без локального форуму знає, яким чином ремонтувати господарства країн. А яким чином на них можна відповідати? Ми добре розуміємо, що тільки підняття конкурентоспроможності економіки наших країн, створення механізму, динамічного, гнучного механізму реагування на ці виклики дасть можливість поступово зростання економіки. У керівництва з'їзду сильних світу цього не приховують. Задоволені від співпраці з Україною. Спільно навіть створили раду з питань глобального порядку денного по Україні. Структура повинна розробити поради для соціально-економічного розвитку нашої держави. Це дуже важливо інтегрувати Україну в Давоську родину, тому що Україна дуже важлива країна, найбільша в Європі. Я також маю честь повідомити, що в результаті співпраці ми створили раду з питань глобального порядку денного по Україні, яка дає свої перші результати у питаннях довіри, що дає змогу дивитися на різні сценарії, політичні сценарії для України. На неформальному засіданні світових економічних лідерів закладення підвалин для відродження Європи Віктор Янукович вкотре підтвердив, європейський вектор України є незмінним та пріоритетним. А про стосунки не лише з Європою, а й з США обговорив із колишнім держсекретарем Штатів Генрі Кісінджером. Ми б говорили відносини між Україною та Сполученими Штатами, між Україною та Європою. Вийшов дуже позитивний та далекоглядний порядок денний. Крім того, Віктор Янукович у Давосі провів ще низку зустрічей. Зокрема, обговорив українське питання з головою Європарламенту Мартіном Шульцем та прем'єром Грузії Бідзіною Іванішвілі. У Керчі на місцевому суднобудівному заводі офіційно ввели в експлуатацію два кораблі для постачання бурових платформ. В урочистій церемонії виведення суден з доку взяв участь голова Ради міністрів Криму Анатолій Могильов. За його словами, суднобудівна галузь має ключове значення для економіки Кримського півострову. У Керчі свято. На заводі «Залив» на воду спускають два нових корабля. Вони призначені для постачання бурових платформ. Кожне судно завширшки близько 18 метрів, завдовжки 80, а висота більше 7 метрів. Та кораблі затримуються ненадовго в Україні, адже будівництво відбувалося на замовлення нідерландської та норвезької компаній. Два судна спускаються не кожен день. Дійсно, ваш завод один із флагманів судостроєння і судоремонтної отраслі. І те, що робите ви, надо вам делать низкий поклон. Пока наші підприємства будуть випускати такі красавці суда, країна буде жити і все буде в порядку. Норвезькі замовники задоволені кораблем. Кажуть, продукція відповідає всім сучасним стандартам якості. Водночас Анатолій Могильов пообіцяв, держава і надалі підтримуватиме суднобудівну галузь. Ми обсудили з руководством заводу вопрос того, що на будущее не буде у мене. Ви знаєте, завдяки у нас прийняті закони, дозволяючи пріоритетно розвивати іменно судостроєння, і ті мислі, які вони вважають нужним розвивати правительство України, вони доложать мені, я їх доложу в Кабміні України. Кримський прем'єр на честь свята вручив працівникам заводу почесні грамоти з нагрудними знаками Кабінету міністрів України і Ради міністрів Криму.
І до новин краю. Почаївську лавру необхідно внести в перелік об'єктів культурної спадщини ЮНЕСКО. Це зніме проблему з вилученням її з переліку об'єктів, що не підлягають приватизації. Переконані члени тимчасової контрольної комісії Тернопільської обласної ради з перевірки законності передачі храмового комплексу в місті Почаєві Української православної церкви Московського патріархату. На оформлення документації потрібно 3 мільйони гривень. Тому члени комісії ініціюватимуть звернення до народних депутатів від Тернопільщини для допомоги з надходження додаткових коштів з державного бюджету. Члени тимчасової контрольної комісії ініціюють включення питання про Почаївську лавру в порядок денний сесії обласної ради. Вони обговорили проект рішення щодо законопроекту від 25 грудня 2012 року про внесення змін до деяких законів України і внесли свої пропозиції щодо недопущення вилучення з переліку пам'яток культурної спадщини комплексу споруд Почаївської лаври. Також сподіваються, що звернення до президента України, голови Верховної ради, прем'єр-міністра про відкликання закону підтримують депутати усіх фракцій обласної ради. Члени тимчасової контрольної комісії обласної ради підготували пропозиції, які будуть розглядатися на сесії обласної ради. Рекомендувати сесії Тернопільської обласної ради внести в порядок денний засідання Тернопільської обласної ради, наступного засідання Тернопільської обласної ради, проект рішення про звернення депутатів Тернопільської обласної ради до президента України, голови Верховної ради, голів парламентських фракцій, кабінету міністрів. Друге, схвалити за основу проект звернення з допрацюваннями, з пропозиціями депутатів, представників громадськості. Добу у камері слідчого ізолятора добровільно сидітиме молодь цими вихідними. У такий спосіб патріоти вшанують пам'ять героїв бою під Крутами. Про це дивимось далі. Багато істориків вважають бій під Крутами однією з найбільш героїчних сторінок історії України. 29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути, що між Бахмачем та Ніжином, зійшлися в бою загін революційних військ більшовицької Росії, який наступав на Київ, і захисники УНР. Близько 450 молодиків, які стали в обороні новоствореної держави, виступили проти 4000-ї армії Муравйова. Тривалий час подробиці крутянського бою залишалися невідомими, згодом обросли міфами. Зокрема, бій не можна назвати поразкою нашої армії. Там було чітке військове завдання – виступити проти радянських військ та захистити столицю України з метою дати їй більше часу на підготовку до оборони. Тобто це завдання було цілком і повністю виконано, тому це є своєрідна перемога, та військово-тактична перемога. Бій тривав 5 годин і забрав життя, за різними підрахунками, від 200 до 300 солдат. Ще 28 військовополонених вороги розстріляли без суду і слідства. Патріоти України гідно утримували оборону столиці. Міф і те, що у бій йшли діти. Це були справді студенти, це були юнкери, але це були хлопці, які, зокрема юнкери, вже не раз нюхали той самий порох, які брали участь у військових сутичках, тому називати їх напівдітьми не потрібно. Це є наші українські герої. Щоб вшанувати пам'ять героїв, молодь добу сидітиме в камерах колишнього слідчого ізолятора. Подібна акція проходить 8-й рік поспіль. З собою учасники можуть взяти лише каремат та спальний мішок. Учасники акції будуть добровільно сидіти в цих камерах і будуть дотримуватися також певної програми. В програму акції входить спільна молитва, гутірки, співи українських пісень, перегляд фільму. Також у нас буде майстерня, у кожного учасника буде завдання, вони будуть вишивати тризуб. Акція «Доба» розпочнеться 26 січня о 11 годині. Вже зголосилося 15 учасників. Усі бажаючі долучитися можуть звернутися за телефоном 097 465 90 88. У Тернополі розпочали підрізку зелених насаджень. У дерев міжвегетаційний період, тож саме час підрізати дерева, кажуть у міській раді. Та не всі погоджуються із цим. Про конфлікт інтересів – далі у сюжеті.
Гілля деревам спилюватимуть по всій території міста. Це омолоджувальна, санітарна і формуюча підрізка. На вулиці Лесі Українки поблизу будинку під номером 1 сьогодні підрізали дерева з метою їх омолодження, кажуть у міській раді. Там проводиться обслуговуючу організацію підрізка дерев породи ясен. В даному випадку застосовується омолоджувальна підрізка. Тобто при застосуванні такого методу підрізки дерева омолоджуються до рівня скелетних гілок. Це спричиняє, стимулює приріст нових молодих пагонів у дерев. У першу чергу підрізають сухі дерева, а також ті, які заважають людям, на які є скарги. Насадження обстежують, кожен випадок розглядають окремо. Приводом для підрізання дерев на Лесі Українки 1 стало звернення жителів будинку. Я маю письмо. Звідти до письма, зрізати 9 дерев і липу. Не зрізати, а підрізку зробити. Обмоложення і все. Із розпорядженням, яке показує Василь Степанович, категорично незгідний житель першого будинку. Він також голова громадської ради з питань екології Тернопільської міської ради Олександр Філь. Іде так звана підрізка дерев, тобто фактично винищення продуктивної крони дерев, які виконують захисну функцію для жителів. Це наслідок абсолютно непродуманої і вірніше відсутності екологічної політики в діях міської влади. Ці дерева підрізали 2 роки тому. Олександр Філь бачить у підрізці екологічну загрозу, адже гілля дерев відростуть не раніше, ніж через рік-два. Ці дерева заплановані і посадили в 4 рази, тому що тут дорога дуже навантажена. Тут постійно круглодобовий шум, пил, загазованість. І вони, не декоративні дерева, вони носять захисну, очищувальну функцію. Це функціональне дерево, це як лісосмуга перед житловим будинком. Якщо це все спіляти, то тоді всі ця пил, шум, гази вихлопні напряму йдуть людям до квартир. Періодичність підрізки залежить від стану дерев, їхніх порід, а також від антропогенних факторів. А інтереси всіх задовольнити неможливо, кажуть у міській раді. Росте дерево поблизу будинку. Мешканцям, які живуть на першому поверсі, воно затінює приміщення житлове і якби доводиться там більше використовувати електроенергію і так далі. Мешканцям, які живуть на 4-му, на 5-му поверсі вище, воно навпаки створює захист від сонячного проміння, якби додаткову тінь створює. В даному випадку це комфортно. Літературно-мистецька імпреза «Дежавю» відомого тернопільського письменника, журналіста, науковця, лауреата всеукраїнського літературного конкурсу «Коронація слова», автора відомих романів та повістей Олександра Вільчинського відбулась в обласній універсальній бібліотеці. Розпочав письменник розмову із розповіді про останні книги. Це роман «Дерева на дахах» та повість «Криївка», яка піднімає тематику української повстанської армії. Поділився також із секретами своєї творчості. Для кожного письменника це найважливіше. Якщо його книжка зношена, це, мабуть, найбільший такий комплімент. Перше, коли я дізнався, що книжки хтось пише, не ростуть вони на деревах чи ще десь їх знаходять, я чомусь уявляв, що я колись можу і написати книжку. Ну, коли це може було років, скільки там дитині? 4-5, коли от вперше дізнався, що книжки хтось пише. І чомусь мені, я досі це добре пам'ятаю, моя книжка, яку я, ймовірно, колись напишу, я тоді думав, уявлялася в такій коричневій, от саме коричневій обкладинці. І ви знаєте, як в житті воно буває? Всі мої книжки, які вийшли до цього часу, а їх вже десь 10, мають якийсь, бодай, маленький елементик, але коричневого кольору. Ви в цьому можете переконатися, починаючи з дежавю, спроба повернення, навіть і першої книги «Дерева на дахах», і навіть в оцій книзі, бачите, мій портрет в коричневих тонах, і навіть у
в Ягрі для мера оцей напис коричневими літерами. Ну, в останньому герої теж, тут кашкет, можна сказати. Ну, і в Краївці тут можна сказати, що все тут десь в коричневих відтінках. Ну, отак от, якась в тому є, не знаю, чи містика, чи збіг обставин. Олександр Вільчинський належить до ключових постатей сучасної літератури Тернопільщини. Дежав'ю – це твір-ключ, що прочиняє двері у світ творчості прозаїка. Справжній митець пише так, що в тексті завжди залишається щось невловиме і недосяжне. Так написані кращі оповідання цієї книги – «Лора», «Останні лови», «Стіна», «Маслини на десерт», «Повість», «День восьмий». Олександр Вільчинський – письменник наскрізь самобутній, самодостатній, по-новаторському непередбачуваний. Так відгукуються про нього друзі, колеги, знайомі. Працівники обласного управління МВС зробили свято для хлопчиків і дівчаток з дитячих будинків, шкіл-інтернатів та сиротинців Тернопільщини. Запросили у новорічну казку. Зимові місяці багаті на свята. У цю пору прийнято дарувати подарунки, один одному ходити в гості та запрошувати рідних і близьких до себе. У грудневі дні міліціонерів теж нетерпінням чекали їх підопічні з дитячих будинків, шкіл-інтернатів та сиротинців Тернопільщини. А напередодні новорічно-різдвяних свят співробітники обласного управління МВС запросили своїх підшефних до драмтеатру переглянути новорічну казку. Ми вирішили подарувати нашим підшефним, яких нас в навчальних закладах області дуже багато, дітям-сиротам, а також дітям співробітників міліції подарувати казку «Рукавичка». Діти ще заздалегідь готувалися до цього дня, вчили вірші та новорічні пісні. Адже хлопчикам та дівчаткам пообіцяли, що вони побачать справжнього Діда Мороза. А перед ним аж ніяк не можна осоромитися. Зустрічала гостей сама господиня свята Снігуронька. Разом із зимовою красуною дітлахів бавили вірні друзі – пес та вовк, кумедні Вінні-Пух та П'ятачок і веселі бремінські музиканти. Казкові герої підготували для школярів безліч цікавих конкурсів та естафет, переможці яких отримали приємні подарунки. Така співпраця приносить користь і акторам. Вони працюють, бачите, як от сьогодні подивитись, вони з душею працюють, якось так по-доброму. Так? І так само і відношення всіх працівників у МВС. Таке добре ставлення до дітей, мені здається, це перевищує всі соціальні програми, які є. Оце от безпосереднє спілкування з дітьми. Спеціально до Нового року актори Тернопільського обласного академічного театру поставили для своїх наймолодших глядачів рукавичку. Лісові звірята вчили дітей цінувати друзів, допомагати та підтримувати один одного у скрутні хвилини. Діти із задоволенням спостерігали за тим, що відбувається на сцені, та щиро співпереживали героям. Я гадаю, що взагалі все, що пов'язано з дітьми, повинно бути спрямовано конкретно на те, щоб вони сприймали це як чудо. Особливо, коли це стосується дітей, які позбавлені батьківської опіки, вони потребують більшої уваги, більшої кількості тепла, яке ми повинні всі їм дарувати. Після завершення вистави на хлопчиків та дівчаток чекала ще одна несподіванка. Жителі рукавички почастували їх смачними млинцями. Зазначимо, що вперше благодійна акція «Подаруй казку дітям» відбулася минулого року з ініціативи обласного управління міліції та колективу Тернопільського обласного академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка. Хотів би привітати всіх діток з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, і побажати їм, щоб вони гарно вчилися, щоб вони були щасливі і жили тільки на радість батькам і на радість нашій державі. Є свята, про які студенти ніколи не забувають. Серед них 25 січня – День Святої Тетяни, покровительки усього студентства. Про історію свята – Ірина Демчук. Це свято запроваджене на честь великомучениці Тетяни, дочки заможного римлянина, яка прийняла смерть за християнську віру та доброчинність. Прадавній переказ свідчить, що свята Тетяна жила в Римі на межі 2-го і 3-го століть, за часів жорстоких гонінь на християн. Її батько – знатний римлянин, таємно сповідував віру Ісуса Христа і виховував свою дочку в християнському дусі. Вона присвятила себе служіння Богові і загинула від рук язичників. Історія говорить, що саме у Тетяний день імператриця Єлизавета підписала наказ про заснування Московського університету, і з того часу 25 січня став офіційно університетським днем, а свята Тетяна – покровителькою вищої школи.
Як студентський день, ви вважаєте це святом? Так. А як відзначатимете? Не знаю, напевно, десь з друзями зберемось. Знаю, що Тетяна була покровительницею всіх студентів, раніше я сама Тетяна, тому про свято знаю, 25 січня всім студентам легкого навчання і всього найкращого. А як будете відзначатися? В чесному колі сім'ї, так як вихідні приїхала з Одеси з навчання. Тому вдома. Отож, незважаючи на те, що історія свята сягає своїм корінням у давні часи, традиція відзначати цей день живе і понині. Студенти, які влаштовували пишні гуляння понад 100 років тому, так і саме у 21 столітті гучно і весело відзначають свято молодості, прагнення до знань. Крім того, студент ніколи не втратить нагоди відпочити від навчання, бо, як говорить народна мудрість, від сесії до сесії живуть студенти весело. І це, мабуть, правильно, адже студентські роки найкращі. На сьогодні це всі новини. Добра і злагоди бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і побачимось у наступних випусках істей.